Тор медіа говорить невтрачене покоління. Фільм Я і Фелікс. Не тільки ще одна історія про 90, ті але й портрет цілої генерації. Автор Дмитро Десятирик. Стрічка про 1990-ті та про героїв нашого часу, які росли самі по собі і виросли кращими за своїх учителів. Я і Фелікс є ігровим повнометражним дебютом Ірини Цілик Земля блакитна, ніби апельсин. А ще це один із фільмів, яким не пощастило бути запланованими для прокату в 2022-му. На щастя, в Україні все ще є робочі кінотеатри і достатня кількість глядачів, діється десь в обласному центрі в Пострадянській Україні. Ольга Анастасія Карпенко виховує сина Тимофія. В тій же квартирі мешкає бабуся Ліда Галина Веретельник Степанова, котра одного дня приводить нового супутника життя графа, підполковника і ветерана Афганської війни Фелікса. Для цілик весь проєкт сімейна справа. Сценарій написано за романом чоловіка Ірини, військовослужбовця Зсу Артема Чеха Хто ти такий? Роль героя в дитинстві виконав син Ірини й Артема Андрій Чередник. Світлана, сестра Ірини, працювала художницею по костюмах. 1990 ті разом із війною стали за останні роки, мабуть, найбільш затребуваними темами в нашому кіно. Цілих поєднує обидва мотиви. Фелікс, який відвоював 8 років, тягне на собі важкий до повної неадекватності ПТСР і супутній алкоголізм. Батько Андрій Ісаєнко втимкає, але водночас його й немає. Зайнятий якимсь підозрілим, у дусі часу бізнесом. Він кидає родину. Тож логічно, що Фелікс мимоволі заміщує малому відсутнього наставника. Своєрідність Фелікса у суміщенні ігрової та документалістської оптики, звідси несподіваний ефектне рішення залучити поета, письменника й музиканта Юрія Іздрика на роль Фелікса. Іздрик і Андрій Чередник грають по факту самих себе. Перший пом'ятого життям голомозого й брутального кумедності мачо, такого собі маскулінного блазня філософа зі смертельно руйнівними звичками, другий допитливого підлітка, що тягнеться до таких лякливо цікавих дорослих, але має власну кістку впертості усередині. Саме тому акторська взаємодія між Андрієм і Юрієм завжди захоплива, як каже сама режисерка, частина реплік була імпровізацією цих обох. Відповідно, від того дуже виграє перша чверть фільму. Аби відповідати такій природності, потрібні актори класу Анастасії Карпенко, котра самими лише очима може відіграти будь-яку драму. Уся оповідь загалом структурована на чотири нерівних частини. Спочатку дитинство Тимка і поява Фелікса, затим раннє дорослішання героя Владислав Балюк, у хаосі 90-х повернення вже дорослого Тимофія Володимир Гладкий, із фронту додому, і нарешті пронизливий епілог флешбек із Феліксом, юним тимком, і Піаніно Україна. Дитинство. Енергійно змотивована, витримана на настроєвих контрастах чорна комедія, замішана на додекафонії закадрових сімейних розборок, фортепіанних гамах, допитливості тимка, незворушності хатнього кота, філософствуванні Фелікса та погляді на останнього як на півказкового здвижця. Друга частина темніша за настроєм: перша закоханість, перші дискотеки, перші бійки, падіння кумирів, мелодраматизм. Тінейджерських метань. Повернення з фронту, мабуть, найбільш мінорний епізод. Тимофій тепер і сам ветеран приходить у квартиру, яка вже не є його домом. Цілик продумала речове довкілля до дрібниць: усе як треба, цигарки, космос, килими на стінах, вуличні ринки, перевернуті банки з консервацією, білі кросівки, як вершина підліткового щастя. Саундтрек бездоганна добірка тогочасних гітів The Chemical Brothers до вхід у змінному взуті, що чудово сполучаються з болеро Равеля чи полонезом Михайла Огінського, ідеально нервова звукова доріжка. Фільму дещо бракує енергії в найбільш складній і тривалій частині, але це компенсується тим, наскільки твердо виписана траєкторія розвитку героя від задирикуватого пацана до воїна. Ота сакраментальна арка персонажа, котра, що важливо, не замикається в порочне коло. Бо Тимофій, маючи власну війну за плечима, при цьому Феліксом не стає, не кружляє в згубному болеро. Так, це фільм про 1990-ті, а ще про героїв нашого часу, які так і росли, самі по собі, перекоти полем, вихоплюючи випадкові уроки і виросли кращими за своїх учителів. Ірина Цілик. Пряма мова на етапі підготовки до зйомок ми поїхали на дачу з основними акторами, щоб побути в одному домі як комуна, почитати сценарій. Ходили на пляж, купалися, їли кавун, репетирували. Поступово наші актори зросталися в сім'ю, коли люди разом миють посуд, теревенять після вечері або починають дратувати одне одного через не дуже комфортні умови співжиття. Оці всі моменти страшенно важливі, бо так нарощується система стосунків, з'являється спільне поле жартів. Наприклад, в Андрія з його кінематографічною мамою Анастасією Карпенко утворився певний союз і якісь взаємні підколки. Все це потрібно було напрацювати. Бо якщо ти зовсім чужих людей зводиш у кадрі, аби вони грали сім'ю, то іноді дуже відчувається, що насправді вони чужі і між ними немає цих важливих ниточок. Іздрик у ролі Фелікса ідеальний носій образу, попри повну відсутність військового досвіду, але він багато разів дивився, скажімо так, у чорну прірву багато знає про межові досвіди, про пошуки себе і це відчувається. Хоча і в романному Феліксі я теж бачу дуже неоднозначні риси. Солдафон, який любить класичну музику, непростий персонаж. У ньому багато різних кімнат, до яких треба підібрати ключі. Так само Іздрик людина непроста він багато кого дратує і своїми висловлюваннями і поглядами тощо, але його головне я перемагає мені саме такого Фелікса і хотілося ввести в фільм. Тектор Медіа говорить.